Зараз відриваємося від Миколаєва, полишаємо пильне, спекотне літнє місто і вирушаємо до районів. Цього разу Снігурівського. Поїдемо до села Голованівка. Там нещодавно побувала моя колега Катерина Тригубова. Спілкувалася із місцевими жителями. Взагалі, що є душа народу? То його творчість, то його пісня, то декоративні ужиткові ремесла. І зберігають душу народу люди. Саме вони є, можливо, серцем, саме вони є ті люди, які зберігають душею того осередку, тієї громади, в яких вони живуть. Катерина Тригубова бачила таких в селі Голованівка. Є у Голованівки дві справжні берегині – Варвара Іванівна Шелудько і Галина Петрівна Варавенко. Варвара Іванівна – знана рукодільниця, поет, співоча душа. Галина Петрівна – хранитель історії, відомий краєзнавець. Багато років Галина Петрівна вивчала історію Голованівки, написала дві книжки. Особливу увагу приділяла подіям війни з фашистськими загарбниками – партизанському руху. На пам'ятнику воїнам-визволителям є табличка з іменами шістьох красноармійців, які загинули, визволяючи Голованівку. Вдовін Степан Тимофійович з Ульяновської області, Досенко Яків Якович, семеро дітей осталося. Ось на цей день перемоги приїжджала його дочка. Осталося їх уже двоє, вже ті на тому світі. Ісаков Йосип Никифорович, Курганська область, село Мартіно. Коростильов Микола Івановець з Донбасу, село Щербинівка. Попов Володимир Сергійович, Свердловська область, місто Кушва. Шарко Павло Ілліч, він сам з Захарівської, із того, Запорізької області, а проживає брат і сестра у Ригі. Ми їздили туди, вони їздили сюди, мене пригласили туди, я з чоловіком поїхала. Ви розумієте, в нас зародилася дружба, в нас... Ми як рідні. Багато років, кожного 9 травня, на День перемоги, до Голованівки приїздили рідні воїнів. До Ісакова приїжджала мати, 82 роки її. Представляєте, Ульяновська область, де це приїжджали сюди в село. У нас пам'ятничок стояв, уже так він був слабенький. Він каже, вона каже, ну, знаєте, вже ж года її. Він каже, на моєму синові, він уже щілина. На моєму синові. Коли кордони розділили одну країну на самостійні держави, дружба продовжувалася листуванням. До Попова присилала все время мені гроші, щоб я квіти ложила. Вони ще не цілувалися. Вона мені усе писала. У бібліотеці зберігаються письма. Оце, що мені писали всі, все у музеї лежить. Галина Петрівна скромно каже, що в її діяльності нічого особливого немає. Її надихає величезна любов до рідного краю. Голованівка, серця мого столиця, сили усім даєш, наче в степу криниця. Земля рідна моя, берег дитинства милий, ти святий наш оберіг, ти наша світла мрія. Суровий свідок сивої історії, ти древня і свята земля, любов'ю прадідів моїх напоїна, і ту любов несу у серці я. Пишу для людей і про людей хороших. У хаті Варвари Іванівни гостей зустрічають піснею. Адже у гості до майстрині ми завітали у той момент, коли у неї зібралися друзі з гурту «Берегиня». Вишивка і спів – дві життєві пристрасті Варвари Шелудько. Захоплення вишивкою з дитинства. Був урок праці, і у нас учителя такі були, що учили нас вишивати. І от я припала до цього, до чого мені понравилось з першого класу. От. І так ото там сусідка в мене була, Шосенко Євдокія Філіповна, я їй то водички принесу, то в хаті попідмітаю, вона мені подарувала такий клаптик. Оце перша, оце в 52-му році, оце така згадка. Оце. Десь з якого журнала знайшла я узор, і вона мені оце клаптичок матері дала. Я собі думаю, якщо я її вишию, що буде похоже, і ниток вже недостатньо було, і при лампі ж це ж тоді. О. А як вишию, значить я вмію і буду далі вишивати. Охота страшна. І
потім вже замужем, вже діти, от я дояркою робила. Прибіжу, поспать би, ой ні, я оце трошки ще повишила, я ще пошила. От воно велика картина, то за 3 зими, треба в садик подарити. От, так що до цих пір я не можу розстатися. Як тільки в мене даже є і настроєння, я беру вишивку, воно в мене зглажується все, перестаю так сумувати там чи що. Співала Варвара Іванівна також з дитинства. Юна Варя була солісткою сільського хору, брала участь у фестивалях і конкурсах. Ми всі, співуча сім'я була. Мама і 3 сестри, батька німці розстріляли у 43-му році у Снігурівці. У нас такими малими стала дітьми, але ми співали. У нас даже собачка була і з нами співала. Да, от як співала? Ну, своїм, значить. Починаємо, одну пісню вона тільки співала. Ой, куди ж ти, Ваня, куди уїжджаєш? На кого ж ти, Ваня, маню покидаєш? Вона така була пісня, мамина ця пісня за душе. Ми починаємо, і вона з нами тягне, тягне. Якось другу починаємо, ні, сидіть, хоч би тобі що. І так вона з нами помагала. В общем, співуча в нас сім'я була, і я все любила співати. А за батьком дуже сумувала. Вилізу високо, у нас там сад, такий краєвид красивий у нас був, там, ми жили самі крайня хата. Вилізу на високу грушу, так високо, думаю, і на всей голос співаю, щоб ніхто не бачив, не чув. А не зображаю, що це ж почують, як не побачить, то мене ж почують. Та одна жінка йде і та каже мамі, що то за дитина там ото так, о, так жалібно співає, за батьком співає. І то, каже, вона мені так душу розтравила, що і я розплакалася. Ну і потім художня самодіяльність, у нас оце ж Павленко Клавдія. Була за клубом, я не могла, от вже замужем, і чоловік змирився зразу, не дуже хотів, бо він не співав, от. А то змирив, спускав мене виступати. Свої мудрі роки Варвара Іванівна живе самостійно. Працює, вишиває, складає вірші, написала книгу. На жаль, її чоловік і 3 дітей вже залишили цей світ, але є 5 онуків і 2 правнуки, які часто навідують бабусю. Сама справляюсь, нікого не просю. О, внуки приходять, поки ще я сама справляюсь. Росте на подвір'ї Варвари Шелудько величезний дуб. Легендарна рослина. Від нього заряджаються життєвою силою всі односельці. А от життєва сила самої Варвари Іванівни – в творчості і доброті. Треба бути добрим. А? Правильно я кажу? Доброта. Бо будеш злий, то не буде діла. Я українка. Цього не відняти, в моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама й тато, такими й будуть правнуки мої. Були такими мої мама й тато, такими й будуть правнуки мої. Катерина Трегубова, Сергій Кравченко. Для програми «Я тут живу».